Що стосується підняття рівня водосховища до 27 і вирішення водогосподарських потреб, не зможе цей проєкт вирішити водогосподарські потреби. По-перше, найголовніше, дуже хочеться отримати відповіді про розрахунки, які наведені в оцінці впливу на навколишнє середовище. Розрахунки застарілі, ці дані наведені минулих років. Ми зараз знаходимося в умовах глобального потепління, випаровування води річки збільшується. Далі. АЕС потребує більше, реактори потребують більше води на охолодження. Цих даних не наведено. Крім того, не можна взяти екосистему річки, яка не є водопровідною водою, яка у нас тече з крану, набрати в водосховище і сказати, що, будь ласка, ми вирішимо проблеми понизя річки Південний Буг. Ми не лише вирішимо, ми усугубимо ці проблеми. І ще раз хочу зазначити, глобальне потепління клімату – це світова проблема. І вода, вона буде такою цінністю років через 10, це просто… Уже не буде хотітися світла в домівках, буде хотітися чистої води. Ми бачимо, що відбувається з Дніпром. Ми спілкуємося постійно з фахівцями з Дніпра, де люди багато років займаються цією проблемою саме Дніпра. І ми всі, науковці, екологи, ми об'єднані з одною метою зберегти річки, зберегти водні ресурси України. Підняття рівня водосховища, як функціонування АЕС в тому режимі, як вона функціонує наразі, не вирішить, а лише усугубить цю проблему.